Буковина у жалобі сьогодні, 22 червня, буковина провела в останній шлях своїх кращих синів, які загинули за свободу і незалежність України, із солдатом Михайлом Бугою прощання відбулось у селі Ленківці. Солдату Віталію Дущаку та солдату Олександру Варварюку останню шану віддавали в селі Нижні Станівці. Солдата Василя Стецата, солдата Олександра Рокоча. В останній шлях провели на Сад'єрському кладовищі в Чернівцях зі старшим солдатом Михайлом Будинчуком. Пропрощалися в селі Лекече. Солдата Михайла Піця в останню дорогу провели в селі Драченці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.